183 мільйони гривень державної субвенції отримала Харківська область на дороги. Ці кошти в першу чергу підуть на ремонт доріг, що ведуть до об'єктів соціальної інфраструктури, приймальних відділень та амбулаторій. На сесії обласної ради депутати виділили також додаткові гроші на підтримку закладів культури. Навесні в області відбулись масштабні мітинги театралів. Люди протестували через затримку зарплатні та зниження надбавок. Передбачено посилене надання фінансової підтримки у розмірі 66 мільйонів гривень, яких вистачить на забезпечення у повному обсязі усією зарплатнею та послуг із оренди та деяких боргів із комунальних послуг наших театрально-мистецьких установ до 1.10.2021 року. З 1 жовтня гроші на культуру також знайдуться, запевняють чиновники, адже буде ще один перегляд бюджету за результатами півріччя. Крім цього, на черговому засіданні обласної ради депутати збільшили фінансування для закупівлі кисневих концентраторів. Мова йде про понад 48 мільйонів гривень. Ще більше 7 мільйонів планують направити на поточний ремонт приміщень офтальмологічного корпусу обласної клінічної лікарні, а 600 тисяч гривень на придбання ліжок обласній дитячій клінічній лікарні. Депутати проголосували за зміни до програми здоров'я Слобожанщини та вирішили впроваджувати систему педіатричної паліативної допомоги в Харківській області. На сесії депутати передали комплекс «Металіст» у міську власність на запит міської ради. Не тільки сам стадіон, а й закріплене за ним рухоме та нерухоме майно. Ми передаємо комунальне підприємство. Якщо ми передаємо комунальне підприємство, значить все, що є в цьому комунальному підприємстві, в тому числі і долги, вони передаються разом з ним. В світі того, що ми плануємо, щоб наша команда, футбольний клуб «Металіст», грала в Єврокубках, і до цього часу ми повинні підготуватися, привести в порядок стадіон «Металіст», футбольну базу «Металіст». Саме головне – привести в порядок дитячу академію, тому що діти дуже хочуть займатися на хороших футбольних полях. К сожалению, за эти годы футбольные поля в академии, детской академии «Металіст» пришли в негодность. Передача «Металісту» відбувається за умови, що майно не буде відчужено у приватну власність, а буде використовуватись громадою Харкова виключно за цільовим призначенням. Зокрема, з метою задоволення потреб мешканців міста та області з фізкультурно-оздоровчих, спортивних та спортивно-масових заходів. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.